Тотальний контроль за мандрівниками. В аеропорту Вінниця обстеження пройшли більше 300 пасажирів рейсу з Ізраїлю. У центрі Вінниці побільшає парковок. Розкажемо, де знайти безкоштовне місце. Крапка у льодовому питанні. Де вже тренується хокейна команда Вінниці? Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Про найважливіше готові розповісти мої колеги і я, Ірина Дідух. Вітаю! Канадські сапери вчать розміновуванню нацгвардійців. Інтенсивний курс підготовки проводять інструктори Збройних сил Канади. Теоретичні заняття проходять в частині 3028, а практичні – на спеціальному тренувальному полігоні. Разом з військовими вчаться представники поліцейського підрозділу КУРТ не лише з Вінниці, а й з Житомира і Хмельницького. Військово-тренувальна місія, в рамках якої працюють канадські інструктори, проходить під егідою багатонаціонального комітету в складі України, США, Канади, Великої Британії, Литви та Польщі. Стараємося знайти, скажімо так, людей, які нам надають допомогу у вигляді відряджень і обміну опитом між країнами членів НАТО, а також інших спеціалістів, різних структур, які є на Україні. Фахівці нашої інженерної служби постійно вдосконалюють свої практичні навички. Як пояснюють канадські інструктори, їх завдання – навчити українських військових правил мінної безпеки. Заняття максимально адаптовані до реалій воєнних дій. Відбуватиметься вишкіл впродовж тижня. Військовим відкриють секрети, де найчастіше закладають вибухові пристрої. Передбачене розмінування і знешкодження протипіхотних, протитанкових та інших мін, які є у військових арсеналах різних країн світу. Двічі був в АТО, то ті знання, трошки ті, що ми тут набуваємо, я доповнюю свої знання. Деколи щось я знав, щось дійсно дізнався нове. І коли потрапляєш туди, в зону бойових дій, то це допомагає. Ці знання більше дає шансів на те, що ти збережеш своє життя і повернешся додому живий. Яскраве полум'я та чорний стовп диму. У Вінниці на розі вулиць Зулінського та Липовецької горіло кафе. Пожежа почалась близько 16-ї. Відео з епіцентру подій публікували в соцмережах очевидці. Більшість споруд закладу оздоблена деревиною, тож вогонь швидко охопив другий поверх і альтанки. На місці працювали рятувальники з 3 пожежних частин Вінниці. Та, на щастя, ніхто з персоналу та відвідувачів не постраждав. О 16:22 була локалізація, та о 16:40 надійшла інформація про ліквідацію даної пожежі. Було залучено 5 одиниць техніки та 22 чоловіки особового складу. Постраждалих на пожежі не було. За попередньою інформацією було загорання бесідок та другого поверху двохповерхової будівлі. Причина виникнення пожежі буде встановлюватися фахівцями. А ранок у Вінниці розпочався з моторошної автотрощі. Близько 9-ї на об'їзній дорозі зіткнулися автомобіль «Ауді» та вантажівка «Вольво». Фото з місця ДТП опублікували очевидці у телеграм-каналі «Затори Вінниці». Як з'ясувалось, водій «Ауді» не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де і зіштовхнувся з вантажівкою. На щастя, суттєвих травм ніхто з людей не отримав, хоча залізо добряче потрощило. На кермувальника легковика патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху. Автівок багато, а парковок мало. Цю невідповідність у Вінниці взялись виправляти. Зовсім скоро з'явиться близько 300 додаткових паркомісць. Їх облаштують у центральній частині міста. Роботи стартували вже сьогодні. На місцях майбутніх парковок комунальники встановлюють дорожні знаки. Де можна буде залишити залізних коней, з'ясовувала Каріна Чайковська. 300 паркомісць незабаром з'явиться у Вінниці. І це лише в центрі. Наразі вже встановили дорожні знаки, що вказують на їх розташування від перехрестя Соборної Артинова до Майдану Незалежності. Водії приємно здивовані. Взяти молодці, дуже добре, що тут зробили зону стоянки. Звісно, добре, тому що машин дуже багато. Для Вінниці це дуже багато. Дуже гарна новина. Якби для Вінниці і для всіх, хто буде приїжджати, буде знати, що тут можна буде поставити машину. Відтепер водії, які припаркують свої автівки на цих місцях, гарантовано не отримають попереджувальні листівки, а згодом і штрафи.
Сьогодні ви бачите, як працівники комунального підприємства замінюють знаки щодо заборони зупинки та стоянки транспортних засобів на знаки, які дозволяють паркувати свої транспортні засоби. На вулицях міста, таких як Соборна, Городецького, Пушкіна. Над тим, де можна виділити місця під парковки, міркують у нещодавно створеному відділі міськради. Але до того його працівники проводять ґрунтовний аналіз проблемних магістралей. Вносяться певні зміни в організацію дорожнього руху. Раз в рік, два рази в рік приймається рішення про забезпечення паркування на якихось окремих вулицях. Згідно державних стандартів, передбачається на кожній станції передбачається не менше 10% місць для інвалідів. Але якщо парковка не набирає 10%, все одно не менше одного паркомісця для інвалідів має бути забезпечено. Коли потеплішає, паркомісця позначать ще й дорожньою розміткою. Аби не було плутанини, знаки встановлюють на початку та закінченні зони. Часу йде в залежності від умов, ну, в принципі, десь до півгодини. З усіма маневруванням, все інше. По стандарту, євростандарт, це ширина самого паркування 2,50, а довжина 6 метрів. І нагадаємо, на початку року у Вінниці запустили онлайн-мапу автостоянок. На вибір водіям пропонують 7,5 тисяч паркомісць, більшість яких безкоштовні. Мапу розмістили на офіційному сайті міськради. Доступ до неї мають і користувачі Телеграму. Каріна Чайковська, Вадим Інчуєвський. Новини, телеканал «Віта». Долає всі відстані та кордони. Це про китайський коронавірус. Цього тижня він дістався України. Тож на Вінниччині запровадили безпрецедентні заходи безпеки. Ще з 25 лютого на всій лінії державного кордону, в тому числі аеропорту Вінниця, ретельно перевіряють мандрівників. Лише вчора через вінницькі повітряні ворота дістались до Вінниці майже 300 паломників з Ізраїлю. Як проводять контроль пасажирів і які алгоритми дій медиків у разі виявлення підозрілих симптомів – далі в сюжеті наших колег. Із пірометрами та в захисних костюмах зустрічають пасажирів чартерного рейсу з Тель-Авіва. Понад 150 паломників, перш ніж вийти з літака у Вінниці, проходять температурний скринінг та огляд епідеміологами. Температурним скринінгом було охоплено 160 пасажирів, осіб з підвищеною температурою, тобто більше 38 градусів, не було виявлено. Такі заходи безпеки не лякають ізраїльських туристів. Вони до перевірок ставляться із розумінням, кажуть, так само діють і в них на батьківщині. Розуміємо, що це міри безпеки, в Ізраїль теж самі. Ну, є ситуація, є паніка, люди переживають. В першу чергу це держава, яка переживає за людей, за туристів. І всі розуміють, що по півміру зараз такі неприємності люди повинні чекати, міри температура. У разі виявлення у когось з пасажирів високої температури чи інших симптомів вірусної інфекції, ймовірного хворого одразу ізолюють. Поки таких прецедентів не траплялось. Вінницьке литовище працює в штатному режимі. Безперечно, вжити необхідних заходів для недопущення потрапляння коронавірусу і хворих на територію України. Лікарі аеропорту проводять постійний скринінг всіх пасажирів і членів екіпажу, які прилітають. Дезінфекцію проводять і літакам. Після того, як пасажири залишають борт. Заходи безпеки, наголошують епідеміологи, організовані на всіх без виключення міжнародних пунктах пропуску Вінниччини. Він проводиться, в основному він проводиться працівниками прикордонної служби. Відповідно, вся прикордонна служба в нашій області оснащена безконтактними термометрами. Цей температурний скринінг на території нашої області розпочав проводитись 26 числа. Відповідно, починаючи з 26 числа, осіб, які би мали підвищену температуру, по наших даних на сьогоднішній день не виявлялось. За оперативною інформацією, за 2 тижні посиленого контролю міжнародні пункти пропуску Вінниччини перетнуло майже 50 тисяч людей. Жодного випадку з підозрами на коронавірус не зафіксували. У разі виявлення людини з підвищеною температурою та її вже потім, коли її вже доставлять до лікувального закладу, значить проводиться поточна і заключна дезінфекція.
В області визначили 7 лікарень, до яких будуть госпіталізувати людей з підозрою на коронавірус. Серед них – Могилів-Подільська окружна. Тут, за словами завідувачки, інфекційним відділенням Людмили Данільцевої облаштували 2 бокси. От ці 2 палати будуть відокремлені зовсім від відділення. Тут буде окремий вихід. І ці хворі не з'єднуються і не спілкуються, ізольовані від інших хворих. Загалом в лікарнях області є 89 боксованих палат для перебування хворих. Визначені 2 госпітальні бази, які знаходяться у стані постійної готовності. Для дорослого це інфекційне відділення першої міської клінічної лікарні міста Вінниці, а для дитячого населення це Вінницька обласна 10-та клінічна інфекційна лікарня. Стосовно засобів захисту, для медиків їх вистачає. З резервного фонду обласного бюджету виділили 400 тисяч на додаткові закупівлі. Серед порад фахівців та влади – не панікувати, чітко дотримуватись простих рекомендацій та зберігати позитивний настрій. Ми зараз широко комунікуємо і за допомогою наших засобів масової інформації, і центральний уряд також комунікує, які прості кроки щодо зменшення вірогідності отримати цей коронавірус. Ми готові, ми працюємо. Тетяна Добровольська, Олександр Концевий. На замовлення телеканалу «Віта». Далі у випуску. Святковий ранок у мерії. Панянок у холі зустрічали чоловіки з трояндами. Креативний простір Вінниці. Ми з'ясували, якому відпочинку віддають перевагу містяни. Вінницькі хокеїсти тренуватимуться на ковзанці у мегамолі. Команда клубу «Патріот» вже випробувала новий лід. Вперше спортсмени стали на нього напередодні. До того погодили графік тренувань. Заняття у березні відбуватимуться по буднях з 18-ї години, а у квітні – з 17-ї години. Ковзанка у мегамолі пристосована для проведення спортивних змагань з хокею, з шайбою і фігурного катання будь-якого рівня, а також для масового дозвілля та інших заходів. Для цього там облаштовані 2 роздягальні, санвузол і медпункт. На льоду одночасно можуть перебувати понад 200 чоловік, а трибуни вміщають понад 500 вболівальників. За словами голови Комітету по фізичній культурі і спорту міськради Сергія Краєвського, цьогорічна оренда льодової арени для хокейного клубу «Патріот», в якому займається близько 80 дітей, міська рада виділяє майже 1 мільйон гривень. Також 200 тисяч гривень на свій розвиток отримала секція фігурного катання. Цим видом спорту займаються близько 30 дітей. І нагадаємо, з метою запобігання розповсюдженню коронавірусу усі масові гуляння в області на карантині. Зокрема, відмінили урочистості на 8 та 9 березня, на які припадають Міжнародний жіночий день та 206-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Заплановані раніше театралізоване дійство, виставку і концерт скасували. Обмежиться лише вшануванням пам'яті Кобзаря. На 11-ту годину відбудеться покладання вінків та квітів з нагородженням від облдержадміністрації, але лише тільки покладання з виключенням фестивалю. А медичну допомогу впродовж 3 вихідних із 7 до 9 березня вінничанам надаватимуть чергові лікарі 5 центрів первинної медичної допомоги. У суботу та понеділок вони працюватимуть з 9 до 16 години, а ось 8 березня на 2 години менше. Для отримання меддопомоги дорослі можуть звертатись у приймальні відділення 3 закладів – міських клінічних номер 1, 3 та лікарні швидкої медичної допомоги. Якщо проблеми зі здоров'ям виникнуть у дітей, їм до центру матері і дитини, що на Маяковського. Працюватиме і міський лікувально-діагностичний на Київській. Святковий акорд. Сьогодні вранці не встигли панянки переступити поріг мерії, як отримали квіти. 500 троянд та на словах особисте вітання від міського голови передав вінничанкам міні-батальйон працівників мерії. Так зустрічали всіх представниць прекрасної статі, які прийшли до прозорого офісу міської ради за послугою чи на роботу. Та ще під акомпанемент роялю. Традиція вітати вінничанок в такий оригінальний спосіб у переддень 8 березня міська влада започаткувала 9 років тому, ще коли мером був Володимир Гройсман. За такий сюрприз сильній половині жінки віддячували щирими посмішками, а дехто – реверансом та обіймами. Дякую. Дуже чудово. Кожен день таке. Дуже приємно і несподівано. І так, знаєте, радісно чувствується, що такий міжнародний жіночий день приближається. Так би кожен день, а не тільки сьогодні, правда ж? Дуже приємно, дуже в настрої, дуже дякую міському голові, що такий сюрприз зранку.
Заради них вони місяцями зубрять довжелезні вірші, бережуть секрет схову, зробленого власноруч скарбу. Так вінницька малеча готується до свята найрідніших. До виступів підходять креативно, все, аби вразити та потішити своїх матусь та бабусь. Побувала на такому святі та спілкувалась з малечею наша Ірина Корж. Мама – сама головна в родині, її треба слухати. Це переконання шестирічної Полінки. На святі матусь вона – веснянка. Оченята виблискують, яскравий мейкап, віночок. Дівчинка вживається в роль. З хвилини на хвилину її зірковий момент. Це свято всіх жінок, і маму треба теж вітати. Хотіла би повезти в кафе. До цього дня вони готувались майже 2 місяці, зубрили сценарій і вперше в житті вальсували. Сьогодні навіть не прийшлося дитину будити, вона прокинулась і плаття готове, прическу коли будемо робити. Група «Дитсадочка» наче гримерка. За перукарів, стилістів, візажистів, мами. Останній штрих – метелики та краватки на шию, корони на голови. Це мамина помада, але вона мені губи намастила нею. І локоницю зробила мама з помічю бігудів, а корону вона купила в магазині. Діти у повній готовності. Сил вистачає ще й на гру у репортерів. Розкажи, як ти мамі? Ну, я пилісошу, мию поли, допомагаю мити посуду. Слова дітей підтверджують і бабусі. Така умниця, вона і тарілки розкладає на стіл, і убирає, і миє. І ось момент, коли у всіх матусь починає щеміти серце, а в голові тільки б не забув слова. Якщо хочете побачити розчулених до сліз бабусь, вам у дитсадок. Він якось сказав, я дуже щасливий, що ти в мене є. І все, і сльози радості від побаченого. І як же без креативних подарунків. Жіноче щастя – пелихатий вазончик, за яким можна доглядати разом із мамою. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Вінниця апетитна. Кафешки, паби та ресторації тут на кожному кроці. І в кожного своя родзинка. За їх колоритом наше місто здатне здивувати навіть найвивагливішого туриста-гурмана. У місця, які варто відвідати, зазирнули і ми. Що там побачили, розповімо далі. Металевий вовк, мультяшний Пумба, страшно красивий з широкою посмішкою чужий. Так зустрічає гостей один із пабів, де подають апетитні реберця. Два велетенських мангали, наче гіпнотизери, змушують відчути голод. Це гострі ребра, медові ребра, є барбекю, це потолще, стейки різних видів. Аромати димку та смаженого м'ясця розходяться по залу, а привітний та позитивний персонал запевняє, такої смакоти ви ще не куштували. Смак ребер гарантуєте? Відповідаю. В інтер'єрі переважають чудернацькі витвори. Тут гітари з автомобільних деталей, велетенські піраньї і гора чудернацьких капелюхів. Це єдиний плавучий заклад у місті Вінниця. Він перероблений з історичної баржі. І в нашому закладі дуже незвичний стиль – стімпанк. Та коли люди сюди приходять, вони можуть понуритись в цей стиль, отримати дуже багато емоцій, вражень, бо наш заклад – то є колорит міста Вінниця. На гурманів одягають незвичний фартух і смачного. Кожна деталь інтер'єру тут продумана досконально. А якщо ви хочете більше, варто виходити на літню терасу та насолоджуватись краєвидами Південного Бугу. Ще одна цікава зона для відпочинку у самісінькому центрі міста – територія зустрічі прогресивних, творчих та ділових людей. Простір у 700 квадратів із модерновим дизайном для тих, хто бажає продуктивно працювати, але дім та офіс у ці плани не вписуються. Є різні зали, світлі, темні, тобто для кожної людини він може підібрати для себе. Чому саме тут? Я особисто люблю працювати за столом. Мені це комфортно, зручно. А інколи, можливо, можу перейти на зручні якісь диванчики.
Формат закладу дозволяє грати у настільні та відеоігри, є власний кінозал і територія коворкінгу. Окремо є гардероб, де є особисті шафи для особистих речей, є душова кімната, є окрема кухня, де безлімітно стоїть кава, чайок, печиво, водичка. З 10 по 12 є міні-сніданки. Це тости, джеми, два види пластівців з молоком. Це все вже входить в вартість без обмежень. За останній час у Вінниці пожвавилась гастрокультура, констатує Олександр Вишелені. Особливо виділяються кав'ярні та кондитерські, які роблять акцент на крафтовій солодкій продукції. Підприємливі люди інвестують в нові цікаві концептуальні ресторани. І що дуже особливо приємно, те, що в меню цих ресторанів дуже важливу роль займає якраз місцева кухня, місцеві кондитерські вироби. І щоб не рекламувати зараз конкретні заклади, можу сказати, що в Вінниці є один із найкращих ресторанів подільської кухні на теренах всього Поділля. Є дуже цікавий історичний гастропаб, який обігрує тему Вінниці столичної часів перших визвольних змагань. А якщо хочеться розкішно провести час, а на додачу насолодитись неймовірними краєвидами міста з висоти пташиного польоту, то вам у ресторацію під хмарами. Чудова можливість в робочий обід над чимось подумати, подивитись на панораму міста, відволіктись від роботи. Більше відчуваєш життя, дивишся на Вінницю, думаєш про щось приємне. Зала потопає у зелені. Більше 300 різновидів рослин, завдяки яким тут дихається вільно. В інтер'єрі переважно дерево, спокійні сірий та глибокий зелений тони. А пригоститись пропонують вишуканими і водночас традиційними українськими стравами. У нас є окрема сторінка з подільськими легендами. Це страви подільської кухні, саме інтерпретовані по-новому, в новій рецептурі, в новій подачі. Це такі цікаві страви, як манзарі, як біго старопольський, як будень. Дуже цікаві страви. І також вся сучасна українська кухня – це не ті страви, до яких ми звикли, якісь традиційні страви, а це сучасна подача, сучасна інтерпретація, змінена рецептура, тому що навіть те саме авокадо, те саме сьомга, вона вже ввійшла в сучасний раціон сучасного українця. Якщо ж місто набридло і хочеться карпатського відпочинку з чанами, шашликом та димком, то вам не за сотні кілометрів, а на околиці Вінниці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». На такій апетитній ноті ставимо крапку. Гарних святкових вихідних і до зустрічі!